ФБР прийшло з обшуками до відомого російського пропагандиста. Знову ж таки, з офіційної інформації ФБР, зрозуміло, не так багато. Працівники приїхали до заміського будинку, який знаходиться в Вірджинії, який належить пропагандисту та його дружині. До кого ж насправді навідалось ФБР? Та що стало причиною, сьогодні розповімо. ФБР навідалося з обшуками в заміський маєток так званого американського і пропутінського політолога та ведучого Первого канала Дмитрія Саймса та його дружини. Про це повідомило місцеве видання Repahenok News. Знову ж таки, з офіційної інформації ФБР, зрозуміло, не так багато, але зрозуміло, що цей обшук відбувався за санкцією суду. Тобто, з того можна зробити логічний висновок, що Саймс проходить в межах якогось кримінального провадження. Речниця ФБР розповіла журналістам, що це була санкціонована судом правоохоронна дія, а потім від жодних коментарів відмовилася. Я думаю, що так чи інакше ФБР обшуки в досить публічних і відомих людей в Сполучених Штатах, які ще й тим паче мають пряме відношення до першого каналу путінської Росії, де ведуть там спільну передачу міжнародну панораму, відповідно, і у відвертого підкреслюю путініста, ФСБ просто так, мовити, в гості не приходить. Тому я думаю, що допоки Саймс не визначиться, не дізнається, в межах якого кримінального провадження він фігурує, думаю, що Сполучені Штати він не повернеться. Цікаво, що один із сусідів розповів, що співробітники правоохоронних органів зранку у вівторок приїжджали та від'їжджали з маєтку під назвою «Патрія» у Хантлі. Вони таємниче вивозили якісь предмети на вантажівках і причепах, а потім агенти знову повернулися в ранок четверга. Це, направду, для пропагандистів путінських по всьому світу, і навіть бачимо у Вашингтоні, де завжди, ну скажімо, досить конструктивно, м'яко кажучи, до них відносились. Це такий маячок, що потерпіти в цивілізованих країнах відверто путінських пропагандистів, я думаю, що ніхто не буде. І прямими чи опосередкованими все ж таки натяками їм дають це зрозуміти. Саймс перебуває за межами США і розповів виданню, що він спантеличений і стурбований тим, що жоден правоохоронний орган не зв'язався з ним з приводу обшуку його власності. Я, безумовно, зроблю кроки, щоб отримати належну інформацію, а потім вжити належних заходів. Саймс – співведучий програми про міжнародні відносини на російському державному Первому каналі. Протягом десятиліть Саймс був добре відомий у дипломатичному світі Вашингтона і вважається експертом у російських справах. У пропагандистській програмі на Первому каналі Саймс позиціонував себе як зовнішньополітичний реаліст, що виступає за співпрацю між Вашингтоном і Москвою. Але з часом російська влада повністю перетворила його на путініста.